склоровінг R25, Аштекс 2400. Багатогранний ровінг з Є-скла для універсального використання з унікальними механічними та діелектричними властивостями. Для ручного укладання, накладки та полтрузії. Швидке і добре просочення для епоксидних, поліефірних та вінілефірних смол. Технічні дані. Щільність. Приблизно 2,54 грама на кубічний сантиметр. Міцність на розрив. Приблизно 3952 мегапаскаль. Модуль пружності. Приблизно 73 гігапаскаля. Відносне кріплення під час розриву 3,4%. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.